Разом з Великою Британією сусідня Польща стала одним з найвірніших союзників України у ці скрутні часи. Пише на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Василь Петьовка. Сьогодні поляки активно підтримують українців. Країна приймає вимушених переселенців, яких радо називають гостями та друзями. Місцевий бізнес перераховує частину заробітку на допомогу Україні, а центральна влада сміливо допомагає нам з транзитом палива та західної зброї. Однак фінансова та гуманітарна підтримка – не єдине, чим допомагають поляки. Польська прокуратура долучилася до фіксації злочинних дій Росії в Україні. На фоні градового рівня підтримки від країн ЄС найбільш якісно виділяється саме Польща. У суботу, 21 травня, відбулося засідання Верховної Ради України. Депутатами прийнято низку законопроєктів для підтримки економіки та обороноздатності України. Воєнний стан і загальну мобілізацію продовжили до 23 серпня. Розширили перелік випадків безоплатної передачі майна підприємств оборонно-промислового комплексу. Підвищили енергетичну безпеку України та спростили евакуацію дітей у безпечні місця до моменту воз'єднання з родинами. Також під час засідання Верховної Ради України прийняли наступні проекти законів. Інформує на своїй сторінці у Фейсбуці народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Це можливість вибору банку для отримання військових пенсій, вихід з угоди з СНД у боротьбі з незаконною міграцією, вихід з угоди з СНД про спільний аграрний ринок, вихід з угоди про увічнення пам'яті про мужність і героїзм народів СНД у Великій Вітчизняній війні. Технічне вето президента до закону про заборону рашистської символіки, заборона лікарських засобів з РФ та Білорусі, розширення можливостей здобуття професійної освіти, а також закон про податкові пільги для виробників україномовних аудіокниг. Все це результат плідної роботи в стінах парламенту. Депутати від фракції «Рідне Закарпаття» продовжують виконувати свою роботу на своєму законотворчому фронті.